8:30 на годиннику. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Зелений або сільський туризм, який почався на Хмельниччині з Грицева-Шепетівського району на межі закриття. Власниця однієї з перших у Грицеві приватних садиб Лідія Мацюк, яка займається розвитком зеленого туризму понад 10 років і проводила навчальні семінари для початківців, повідомила, без підтримки держави працювати більше не хоче. За її словами, займатися сільським туризмом – важка праця. Від Великодня і до осінніх холодів господарі агроосель не знають перепочинку. Так скажу, з нашої можливостей, з наших грицівських, все-таки в першу чергу приваблює нас туриста – це відношення, саме ставлення господарів до туристів. Тобто це доброзичливість, чуйність, вислуховування. Це інтерв'ю ми записували на початку квітня 2015 року. Що стало причиною рішення не займатися зеленим туризмом, ми дізнаємось сьогодні. Наші кореспонденти навідаються у Гриців. Їхній сюжет ви побачите в наших вечірніх випусках новин о 19 та 20:30. Міжнародний волонтерський табір «Середньовічний бастіон» працює на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж. До участі у археологічних розкопках долучилися студенти 4 країн з 2 континентів. Для чого молоді люди поїхали за тисячі кілометрів від домівки до старовинної української фортеці, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це ядро важить, напевно, 1,5 кілограми, тобто це, скоріш за все, до 3-фунтової гармати ядро. Воно знайдено біля стіни, яка перпендикулярна до фасаду палацу, на глибині приблизно 1,5 метри. Так про знайдене вчора ядро розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Про студентів-волонтерів говорить. Вони були дуже задоволені такою знахідкою. Так, сподіваються, що знайдуть щось схоже, можливо, під другою стіною. Організатор проєкту Аліна Мулик каже, для Межибужа це 4-й проєкт, у якому працюють волонтери-іноземці. Ідея є не лише того, щоб дізнатися про розкопки, це так само дізнатися про Україну, про її культуру, поділитися історією, культурою країни, звідки ти приїхав. Тобто це є такий дуже багатоканальний, можна сказати, проєкт. До міжнародного волонтерського табору щорічно приїздять 2 команди, каже директор Олег Погорілець. Організація таких таборів – це є популяризація історії України в всьому світі. Якщо люди приїжджають до нас з Мексики, Аргентини, з Китаю, то вони дізнаються, що Україна – це не тільки Львів, Україна – це не тільки Київ, а це багато гарних місць, яких потрібно ще відвідати. Цього року на розкопках працює 6 студентів. Є представники Франції, Мексики, Іспанії, Туреччини. Переважно ми знаходили кераміку. Вчора ми знайшли ядро гармати. Щодо музеїв, надзвичайно цікавим є музей геноциду, який є в Меджибожі, адже це українське бачення того, що було з народом. І ви ніколи цього не побачите у Франції. Археологічний музей досить маленький в Меджибожі, але він цікавий тим, що він показує локальну історію, саме яка є тут. І взагалом враження по Україну досить гарні. Мене вразила Україна. Дуже багато чого ми дізналися про історію її, про замок. Я розповім про це моїй сім'ї та друзям. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, новини. Виставка грузинського фотографа Наталії Завіададзе із назвою «The Best» відкриється у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив його директор Віталій Савін. За його словами, це перша персональна виставка художниці. Досі вона брала участь у міжнародних проєктах у співавторстві. Її роботи добре знають на Заході. Відкриття відбудеться 1 серпня о 15:00. Вона здобула дуже багато різних міжнародних нагород. Була лауреатом різних міжнародних конкурсів, проводила різні фотовиставки у Європі, саме в Парижі. Проводила в Італії, в Україні, в Києві, в Одесі, в Рівному і також на своїй батьківщині у Грузії. На виставці будуть представлені 50 робіт різних жанрів. Це є і стріт-фотографія, є натюрморти, а також такий дуже цікавий жанр фотографії, як світовий пензель. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 13:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!